намагався ввести в Україну ліки наркотичної дії. Так, в автомобільному пункті пропуску Дяківці під час огляду автобуса група прикордонників Чернівецького загону та митників виявила незадекларовані медичні препарати. 41-річний українець перевозив майже 400 пігулок, понад 1200 капсул та 20 ампул, що містять наркотичні речовини. Після оформлення відповідних документів заборонені до перевезення через кордон медичні препарати було вилучено.